А от сам Дмитро Корчинський наразі переховується від слідства. Про це заявляє його дружина Оксана Корчинська. Вона боїться говорити, де перебуває лідер організації «Братство», бо певна, йому шиють карну справу. Корчинський божиться, що її чоловік не організовував штурм адміністрації президента, а просто спостерігав. За даними ЗМІ, він виїхав до Росії. Пізніше сам Корчинський у соцмережі спростував цю інформацію. Я не скажу вам, де Дмитро. Я не скажу. Я не можу вимовити навіть цього слова. Але повірте, ніхто б собі в житті не дозволив спланувати таке. Я вам даю слово. Жодна із тих людей, котрі там було, не взяли б на себе відповідальності спланувати, що буде, ну, що буде отака місцерубка.